Відколи взагалі бойове самбо відокремили від суто спортивної версії двобою, через його максимальну контактність, відтоді й борються за лідерство представники України і Росії. Щоправда, заявляти, що збірна Росії – це бійці росіяни, ніяк не виходить. Кожного року у фінальних сутичках чемпіонатів Європи і світу на килим захищати честь держави з безмежними просторами виходять у більшості представники неслов'янських націй та народностей, приміром, дагестанці. І з ними й доводилося сходитися на герці і зовсім не до першої крові України. Боротьба завжди серйозна, тому й залишається бойове самбо досі суто чоловічим двобоєм, хоча проводять змагання й для юнаків, щоправда, з чималими обмеженнями в техніці. Але якраз ця надзвичайно висока конкуренція і мотивує самбістів зростати професійно. І саме цієї конкуренції через політичні події українці на останньому чемпіонаті Європи були позбавлені. Російська збірна на Прикарпаття, де проводили змагання, приїхати не ризикнула, хоча офіційних причин неявки організатори не отримали. Збірна Росії є основним суперником і лідером у бойовому самбо. Дійсно прикро, що не приїхали. Це трошки понизило конкуренцію. Однак не лише росіяни й українці, а й самбісти інших країн підвищують свою кваліфікацію. Тому чемпіонат Європи не був позбавлений конкуренції. Рівень чемпіонату був високий. Було досить багато стран, 15 стран, багато стран також не доїхало у зв'язку з ситуацією в країні. І збірна Молдови привезла сильну команду, збірна Польщі, які попали в трійку призерів серед збірних. Також білоруси були, сильна команда була, було з ким проводити сутички. Але дійсно збірна України є також однією з лідерів в Європі, в світі, і дійсно показали високий результат. Тож командне золото українців і дорослих чоловіків, і молодої зміни цілком заслужене, як і кожна особиста перемога спортсменів нашої області та їхніх тренерів. Олександра Марчука, Олега Рудіча і Андрія Неділька.